У Голубівці реконструюють сільський дитсадок. За рік у старому приміщенні оновили все – від комунікацій до шпалер. У будівлі замінили майже 200 вікон і 2000 квадратів покрівлі. Наразі завершують утеплювати фасад енергоощадним матеріалом. А на місці колишнього басейну звели сучасний спортзал. Дитячий садочок розрахований на 220 діток. Зараз садочок відвідує 120 дітей. Є шкільний автобус, може його можливостей буде й недостатньо, але підвіз із сіл, які оточують село Голубівку, в разі створення об'єднаних територіальних громад, я вважаю, це буде доцільним рішенням.